15 березня 2023 року в Україні презентували новий онлайн-майданчик – платформу допомоги врятованим. Онлайн-платформа має на меті спростити доступ українцям до комплексної психологічної, юридичної та соціальної допомоги, яку надають державні сервіси і служби, що створені в партнерстві з громадськими та міжнародними організаціями. Зокрема, на ній містяться номери ключових урядових гарячих ліній з гуманітарних та соціальних питань, а також по боротьбі з насильством та порушенням прав людини. Адреси усіх наявних центрів допомоги врятованим, що надають комплексну підтримку. Контакти ключових сервісів адресної психологічної, соціальної та правової підтримки. Онлайн-платформа «Аврора», мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, безоплатна правова допомога та підтримка. Відповіді на найбільш поширені запитання та поради фахівцям, які працюють з постраждалими від війни. Усі сервіси є перевіреними, конфіденційними та безоплатними. Водночас представлений на платформі перелік не є вичерпним, тому інші сервіси й організації за бажанням також можуть приєднатися. У майбутньому онлайн-майданчик масштабуватиметься. Платформа надаватиме доступ до ініціатив, які допомагають українцям знайти нову роботу, перекваліфікуватися тощо.